Політичне Різдво у Сполучених Штатах на період свят зупиняється уся державна машина. Причому йдеться не про сам цей день, а про весь період із 21 грудня до початку січня. Конгрес іде на канікули, Білий Дім і Держдеп не проводять брифінгів та офіційних зустрічей. Навіть Пентагон відпускає додому співробітників, окрім мінімальної кількості оперативників, які в черговому режимі відстежують небезпеки у Штатах і в світі. І щодо українського пакету, саме цей святковий дедлайн став причиною затримки із голосуванням. Про традиції та реалії американського різдвяного політичного сезону наш спеціальний кореспондент у Вашингтоні Дмитро Анопченко. Для американців і політики тут не виняток, скоріше навпаки. Першими задають тренди. Різдвяний період і дійсно достатній привід, щоб кинути державні справи, зупинити роботу і відправитись додому. Так, треба домовлятися щодо кордону, а відповідно щодо допомоги партнерам, але ж свята, казали тут, у Конгресі. Так, у січні є загроза шатдауну, але поговоримо про це після свят, цілком серйозно пояснювали топ-політики. Ще минулого четверга дипломатів, урядовців, державних чиновників було вже не дістати. Всі пороз'їжджалися Америкою, щоб побачити родини, привезти подарунки. Обов'язково провести разом за одним столом святвечір. І дійсно, до січня нікого шукати не варто, це святе. А законодавці таки взагалі поставили собі 3 тижні відпочинку. І про справи державні думатимуть лише після 9 числа. Не виняток і президент США. У Білому домі він не тільки працює, а й живе. Перші особи теж люди, тому і намагаються змінити картинку за вікном. Як святкує тепер Байден і як святкували його попередники, розповім вам просто зараз. Байдени напередодні Різдва відвідали найбільший вашингтонський дитячий шпиталь. Традиції приходити сюди, а перша леді зобов'язана ще й прочитати маленьким пацієнтам казку, вже понад 80 років. Її розпочала ще дружина Трумена. When out on the lawn there arose such a clatter, I sprang from the bed to see what was the matter. А от далі кожне перше подружжя Америки планує свій час самостійно, правил немає. Наприклад, напередодні Байдени разом із членами родини полетіли до президентської резиденції у Кемп-Девіді. Зазвичай вони повертались додому, до свого маєтку в Делавері, де на Різдво збирали кілька поколінь родини. Але цього року ситуація напружена. Потрібен, зокрема, захищений телефонний зв'язок, бо і з Києвом, і з Тель-Авівом, можливо, доведеться говорити. І у Кемп-Девіді є де скликати оперативну нараду у разі загострення. Ну от далі перше подружжя Америки ненадовго повернеться у Вашингтон і Новий рік вже проводитиме на Карібах, на Санта-Крусі. Це американські Віргінські острови. Подружжя Байденів зустрічало там свята торік. Кажуть, дуже сподобалася Джил Байден, і вона вмовила чоловіка поїхати знову. Дональд Трамп витрачати гроші на далекі подорожі не любив. Зустрічав Різдво з дружиною Меланією у Флориді у своєму маєтку в Мар-у-Лаго, де оселився після відставки. І якщо у Байденів свята тихі і у родинному колі, то 45-й президент завжди проводив прийоми і вечірки, отримати запрошення на які означало, що ти в фаворі у глави держави. В останній рік президентства Трампа радники навіть вмовляли його не повертатися у Білий Дім після Різдва. Лишитися у Флориді. Все одно ж у січні пройде інаугурація і Байден отримає повноваження. І якщо б тоді президент послухав добрі поради, лишився у Мар-у-Лаго, не вийшов на мітинг, після якого був штурм Капітолію, можливо, вся історія Америки була би іншою. Обами не визнавали іншого Різдва, ніж на Гаваях. Президентська родина полюбила острів Оаху, куди глава держави разом із дружиною Мішель та доньками Малією та Сашою літав щороку. Обама здебільшого грав у гольф, ходив разом із домочадцями на пляж, займався у спортзалі, зустрічався зі старими друзями. Його партнерами на полі для гольфу зазвичай були прем'єр-міністри країн світу. Але домовлялися, під час матчу про політику взагалі не говорити. Хоча були і винятки. Якось саме на Різдво Обама зустрівся з американськими військовослужбовцями та повідомив країні, що США завершують бойову місію в Афганістані. За ці роки вистачало і кумедних ситуацій. Наприклад, Теодор Рузвельт забанив ялинку. Історія не зберегла чому саме, але за його президентства її ніколи не ставили. Лише обмінювались подарунками. А от Дуайт Ейзенхауер навпаки так обожнював ялинки, що розпорядився на свята ставити 26 дерев практично у кожній кімнаті. Жаклін Кеннеді придумала щороку змінювати стиль різдвяних декорацій. Це тепер стало традицією. Кольори і дизайнерські рішення обирає особисто перша леді. І щоразу це багато каже про смаки. Ось так цього року розпорядилася прикрасити Білий Дім Джил Байден. Ось такий дизайн обирала Меланія Трамп. Ну і ось який стиль подобався Мішель Обамі.
З часів Кеннеді з'явилося і правило, що перше подружжя не лишається у Білому домі на Різдво і Новий рік, а відповідно дають вихідні чиновникам адміністрації, у коротку відпустку йдуть міністри, повертаються в округи члени Конгресу. За останні півстоліття до цього звикли настільки, що навіть нинішня непроста політична ситуація не стала приводом, аби скоригувати плани. І тому до першого тижня січня політичне життя в Америці пригальмує, щоб із початку 2024-го, а рік передвиборний, вирувати знову. Із Вашингтона Дмитро Ономченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».